Солом'янський райсуд столиці продовжив допитувати свідків у справі за обвинуваченням підполковника СБУ, який нібито 3 квітня 2015 року допомагав Валентину Наливаченку незаконно перетнути кордон з Росією. Сьогодні допитали співробітника СБУ Олександра Крукотуна. Він заявив, що на допиті слідчі тиснули на нього та вимагали підтвердити, що Наливаченко літав до Росії, хоча того дня Крукотун був у відпустці. Адвокати ж обвинуваченого називають справу сфабрикованою та вбачають політичне переслідування. Слідчий мене допитував під певним тиском. Пізно ввечері мене викликали до співробітників власної безпеки, служби безпеки, які там годину чи дві пізно ввечері зі мною проводили бесіду, так само психологічно тиснули і казали, що саме мені треба сказати. Особа сьогодні чітко, відповідаючи на питання прокурора і суду, зазначила, що 3 квітня 2015 року ніяких незаконних польотів Наливаченко не було. Справа в тому, що два допитані раніше свідки в суді дали суду явно завідомо неправдиві показання, оскільки один з них під час подій був у відпустці, а другий був згідно його робочого телефону і мобільного терміналу, він перебував в іншій точці міста Києва.